А тепер маємо можливість обговорити наслідки та висновки з усієї цієї швидкоплинної кризи з опаленням у деяких українських містах з Геннадієм Зубком, профільним віце-прем'єр-міністром регіонального розвитку і міністром регіонального розвитку, будівництва та житлово-комунального господарства. Пане віце-прем'єр, вітаю вас. Добрий дякую, вечір. Що прийшли. Пане Геннадію, ви безпосередньо займалися врегулюванням цієї ситуації в Смілі, в Шепетівці. На цей момент ми можемо точно говорити про те, що сміляни нарешті з теплом. Ну, в першу чергу, я хочу сказати, що за ту добу, яка минула після надзвичайної комісії, підключені всі до газу котельні, які є в місті, 19 із 20, одна котельня не буде запускатися, тому що вона саме опалює безпосередньо компанію, яка повинна давати тепло. Ну, Зараз 14 котелень працюють на подачу тепла. Ми розуміємо, як і будь-яка господиня, що потрібно, щоб нагріти чайник і подати його по величезній кількості мереж, потрібен час. А сьогодні запитано і подається тепло практично до соціальної мережі, це школи, дитячі садки, три лікарні. Сьогодні запитані ті житлові будинки, які підключені до цих котелень. Але сьогодні зараз йде робота на тому, щоб запустити 25-ту котельню, це номер котельні, яка є найбільшою, до якої запитаний житловий сектор. І я тут хочу подякувати і обленерго, і команді тих тепловиків, які працюють безпосередньо на місці, які зараз, підключивши кабель, заповнюють в малому тиску саме систему. Тому що, на жаль, система була злита, води там немає, тому зараз потрібно заповнити. І з 8 годин ранку почнеться все-таки розжиг цієї котельні, щоб підігрівати вже теплоносій, тобто, подавати до будинків. Тобто завтра зранку останні холодні батареї у Смілі все ж таки зажарюють. Дивіться, я ще раз наголошую, ми розпалили котли 14, так, ми повинні ще закінчити розпалу всіх інших, 25-ту запустити. Тепло буде практично набувати робочі температури, ну, я думаю, що понад одну добу або півтори доби. Тому що величезна кількість, ну, от уявіть, з 25-ї котельні виходить 500-ка труба. Знаєте, я хочу сказати, що мені дуже приємно, що мобілізувалося все місто. Сьогодні там працює Сергій Овчаренко, заступник голови обласної адміністрації. Національна поліція максимально мобілізувала свої патрулі, і вони сьогодні працюють разом з містянами для того, щоб допомагати впроваджувати і розпалювати котельні. Тут окрема подяка начальнику поліції Лютому, ДСНС, яка розгорнула містечки для того, щоб була можливість обігріву. Да, і таким чином практично все місто вже бачить, що йде рух. Знаєте, це мобілізує людей, вони розуміють, що йде відновлення. Але, на жаль, крім міської влади, є заступник з питання житлово-комунального господарства, є заступник керівника теплопостачального підприємства, всі інші відсутні. Ні міського голови, ні заступників, ні депутатів, які б повинні були прийняти участь. Ви обговорювали питання перевиборів місцевої влади. Це питання ще актуальне? Я думаю, що це питання не просто актуальне, це питання давно назріло. Я думаю, що сміляни давно про це мріють, тому що 4 рази міняючися практично міський голова за останні 5 років. Да, міський голова, якого висловлює недовіру, якого зміщили з посади, які відновляються по суду. І ви знаєте, останнє питання, чому так довго приймалося рішення запускати надзвичайний стан або приймати на надзвичайній комісії рішення? Тому що до останнього часу центральна влада переводила цей практично, знаєте, штучно створений, ще раз наголошую, штучно створений ситуацію до правового поля. Безпосередньо вчора виїхали до Сміли і перший заступник «Нафтогазу» Сергій Перелома, мій заступник Едуард Кругляк, які приїхали разом з Сергієм Овчаренко на сесію, переконували депутатів прийняти правове рішення, підписати угоди і заключити договір, який дозволить постачати газ. Але перший раз, перший випадок в історії України, коли на центральному рівні центральна влада була вимушена втрутитися в ситуацію протипостачання, що завжди було, пане віце-прем'єре, якщо говорити загалом по Україні, у нас зима ще навіть не почалася, так, холоди ще попереду. Чи може така ситуація, подібна, як було у Смілі, повторитися? Чи Сміла все ж таки була найбільш критичною точкою по підготовці до зими? Я скажу, що ситуації з ТЕЦами, які були дійсно в Кривому Розі, в Херсоні, да, це ситуації взагалі з державним майном, яке потребує все-таки прийняття рішення про передачу в комунальну власність і управління саме безпосередньо місцевим самоврядуванням. Те, що стосується Сміли, це штучно створена ситуація. Штучно створена ситуація, яка ми розглядаємо більше як політичну, ніж технічну або техногенну. Але я вам скажу відверто, наприклад, вчора президент втрутився безпосередньо в цю ситуацію, тому що порушені права громадян.
Знаєте, у нас президент втручається в ситуації, коли є надзвичайна ситуація. Якщо пам'ятаєте, то саме із Авдіївки він перервав візит до Німеччини і повернувся в Україну. І саме зараз от просто потрібно було таке втручання для того, щоб не підірвати довіру взагалі до місцевого середування, яке в обсязі 1146 підприємств, які запустилися по Україні і продемонстрували, що в даних умовах, коли є кошти, коли є відповідальність, коли є можливості, можна вчасно надавати послугу. І така ситуація, вона дійсно була штучна, але ситуації, які стосуються аварійних, непередбачуваних ситуацій, вони є. В минулому році ми пам'ятаємо Харків, да, який практично медичне містечко залишилось в критично низьку температуру. Це було 22 січня, і практично 5 днів боролися за те, щоб відновити теплопостачання підключенням через інші практично тепломережі, для того, щоб не дати розморозити міст. Тому ще раз хотів би наголосити, ви знаєте, 230 мільярдів гривень, які сьогодні є в бюджетах розвитку місцевого самоврядування, на жаль, недостатньо ефективно використовується саме в житлово-комунальному секторі. Зрозуміло, що краще будувати тротуари, дороги, да, те, що видно виборцю. І для нас це дуже важливо, коли не вкладаються кошти в мережі, в модернізацію теплопостачання, водопостачання, водовідведення, в термомодернізацію житлового сектору. А вкладати вже вкрай потрібно, вона вже зношена вже більше половини. І ситуація в тому, що ми бачимо зменшення відсоткового асигнувань практично на цей рівень. Ми розуміємо, що не продається на виборах, да, теплові мережі, які є в землі. Не продається обладнання, яке є на теплопостачання. Але все, крім тротуарів, крім фонтанів, крім, так сказати, те, що видно виборцям, потрібно вкладати кошти. Пане віце-прем'єр, я до чого питав. Як ви вважаєте, чи дасть нам Нафтогаз пережити спокійно цю зиму? Ну, дивіться, у них був єдиний важіль, напевно, да, вибивати ось ці свої застарілі борги з місцевої влади. Тепер вони будуть просто видавати цей газ без отієї плати, яка зависла. Ну, в першу чергу, я думаю, що потрібно сказати про ті рішення, які ми були прийняті на уряді. І в першу чергу ми заборонили під час опалювального сезону відключати теплопостачальні підприємства від газу. Це перше. Друге питання дуже важливе – це зменшення кількості номінацій на перехідний період для того, щоб підтримати підприємства, для того, щоб фінансово стабілізувати. Реструктуризація боргів, які на 5 років дає можливість, реструктуризувавши борги, практично отримувати газ і вчасно надавати практично свою послугу. Але ще раз хотів би наголосити, тут дуже важлива саме та ситуація, яка є в законі про теплопостачання, 22 стаття. Неможливо створювати постійно нові підприємства і залишати борги на старих, не розрахувавшися за газ. Саме із-за такої ситуації, як в Смілі, коли старі борги залишаються на компанії, якої колись міська влада передала в оренду і сказала, все, ми не будемо приймати борги, сьогодні ми створюємо нове підприємство, дайте нам газ. Тому саме згідно закону 22 статті теплопостачання потрібно врахувати ці всі речі. До речі, ми далі будемо продовжувати і вирішувати в правовому полі це питання. Сьогодні це працює практично в надзвичайному режимі. Зрозуміло, дякую. Думаю, що багатьох українців ваші слова заспокоїли. Геннадій Зубко, віце-прем'єр України, відповідав на мої питання. Дякую, що завітали.